На Хмельниччині шукають 6-го в'язня-утікача, який вчора обстріляв міліцейський блокпост. Задіяні бійці Нацгвардії та міліцейські підрозділи області до спецоперації. Також залучені службові собаки, гелікоптер і безпілотники. Подробиці далі у сюжеті. Цією дорогою арештант-утікач Роман Гадзина пробирався на південь області. Коли в Чемеровецькому районі натрапив на міліцейський заслін, почав стріляти. Правоохоронці відкрили вогонь у відповідь, але наздогнати злочинця їм не вдалося. За тривогою одразу були підняті усі оперативні підрозділи. Шукаємо злочинця, який безпосередньо втік з підкою. По прикметах знаєте всі, фотографії маєте, так? Так. Значить, в період пошуку. Увагу приділяти попід дерева, на дерева, дивитися під ноги. При здійсненні збройного опору зброю приміняти на враження. Зрозуміли? Окрім лісу, рота спецпризначення разом з нацгвардійцями прочісують навколишні чагарники, кукурудзяні поля та кар'єри. Міліцейські патрулі чергують в населених пунктах. До спецоперації залучили гелікоптер та безпілотники. Достатньо залучено сил та засобів для проведення успішної операції і можливості йому відійти на територію інших областей немає, тому що блоковані всі дороги, перебуває в двійному оточенні. Тобто є таке вузьке кільце і є кільце, якщо в разі він вже пройшов цю територію. Допомагають і місцеві жителі, телефонують, запримітивши підозрілих незнайомців, а також пропускають, де може переховуватись утікач. Він йти в ті кущі, там є стара хата, там можуть вони бути. Вон для бобів стоїть, і так повертайте, їдь відкувати. Попри це, вночі затримати арештанта-втікача не вдалося. По отриманні інформації зразу ж групи швидкого реагування виділялися в той район, і інформація буквально перевірялася кожна, яка надходила. От, на жаль, було і багато інформації, та яка не знайшла свого підтвердження. Правоохоронці кажуть, шукатимуть арештанта сьогодні. Наразі переконливо просять селян по можливості утримуватись від польових робіт, не йти до лісу та не залишати без нагляду дітей. Злочинець небезпечний та озброєний. Не виключено, що він намагатиметься взяти в заручники будь-кого з місцевих. Лариса Світловська, новини на Першому.